Коли мали, не цінували, а зараз піди пошукай, де знайти дешеву цифромильницю, цифрові фотомильниці і піктореалізм. Скільки робочих мегапікселів на сенсорі будь-якої камери? Коли жирний піксель дає краще зображення, ніж дрібний? Чи справді шуми артефакти заважають творчій фотографії? Чому наявність видошукача в камері важлива? Нарешті на що здатні фотоапаратики, яким по 20 років? Фототро на 40 хвилин у фотобарахолці на каналі про фотографію та відеозйомку. Друзі мої, доброго ранку! Сьогодні в рубриці «Фотобарахолка» ми підемо на ексклюзивний експеримент. І розглянемо кілька старих фотомильниць з матрицями лише на 3 мегапікселі. Як ви переконаєтеся, такі фотоапарати незвичайні. Вони дефіцитні, бо не молоді. Ви не часто знайдете їх в продажу, бо їм по 20 років. Але ці стариганиська вдатні до таких речей, як, наприклад, імітація піктореалізму та до інших творчих експериментів. Задешево. Чи часто нам з вами потрібне велике зображення? З досвіду скажу, що ні. Наприклад, знана фотографка Рінка Кваюші, про яку йшлося в одному з попередніх випусків, і від творчості якої в захваті вся Японія та півсвіту, експонує на виставках фотознімки завбільшки в 6,5 см. Мініатюри – це хитрий психологічний хід. Рінко змушує глядача підійти і впритул розглядати її роботи. Не обігти виставку галопом, розглядаючи крізь келих пива шедеври розміром в півстіни, а приділити увагу кожному її знімку. Це називається культура споглядання. Можливо, в цьому і є частина успіху Рінко. Тож, якщо ми з вами беремо камеру з матрицею лише на 3 мегапікселі, а по суті, можна сказати, на 1,5-2 мегапікселі, бо перший мегапіксель з 3 відповідає за зелене, другий за червоне, третій за синє. А на знімок виводиться середнє арифметичне з них. Не зрозуміли? Дивіться. Ось тут 100 світлодіодів. 50 відповідають за холодне світло, а 50 за тепле. І зараз працюють тільки 50 з них. Значить, потужність світла, що видає прилад, удвічі менше за заявлену. Потужність максимального світла удвічі менше за заявлену. І так теж. З матрицями, сенсорами камер, багатопіксельними сенсорами камер, та ж сама історія. Від заявленої кількості мегапікселів на знімку можна сміливо відмінусувати третину. Бо між заявленою, тобто потенційною кількістю мегапікселів і тим, скільки їх є на фотографії,
різниця. Різниця мінімум в ті кольори, що присутні на знімку. Отож, ми з вами зійшлися на тому, що з камери на 3 мегапікселі, яка видає 2-мегапіксельні знімки, не обов'язково роздруковувати фотографії на півстіни, а у всьому іншому така камера ще послужить. Висновки будуть наприкінці. Час посерфити в інтернеті. Місце являє собою аукціон, барахолку. І щойно ми зайдемо до нього за макропосиланням, як побачимо, дуже багато різних речей. Тут і ноутбуки, чого тільки нема, але нас цікавлять саме фотоапарати. І одразу ж клікаємо фотоапарат від 200 гривень. Чим я керуюся зараз при виборі фотоапаратів, які відкриваю у комп'ютері? Перше, він має працювати. Друге, він має бути дешевим. Ми ж все-таки шукаємо скарби на барахолці. По-третє, якщо в ньому щось не працює, наприклад, акумулятор, то щоб цей акумулятор можна було докупити. Річ в тім, що досить часто до нас везуть такий собі секонд-хенд в робочому стані за кордону, але це секонд-хенд з убитими акумами, тож докупити акумулятор часто буває необхідним. Ну, це і нормально. І ще одне. Мене цікавлять фотоапарати не дуже нові. Чому? Нехай у них буде стара матриця, яка передає цікаві кольори. Нехай там буде мало мегапікселів. Якщо ми не друкуватимемо знімок на всю стіну, то чому б і ні. І нехай вигляд знімків з цих фотоапаратів нагадуватиме нам плівку. Плівкові знімки з плівкових мильниць. Оце мені подобається. І лот номер 1 – фотоапарат Olympus FE170. Olympus – це завжди добре. Як я бачу, кришечка приймальника батарейок чи акумулятора у нього не відвалюється. Це плюс, хоча він потертий дещо. Читаємо опис, фотографує, але дисплей не показує. Люди добрі, ну що ж ви таке виставляєте? 99 гривень. Дякуємо. Дякуємо. Фотоапарат Kodak DX4530. Працює тільки відпало коліщатко, виберемо меню на запчастини. Ні, закриваємо. Дякуємо, звичайно, 100 гривень це приємна ціна. Цифровий фотоапарат Sony Cybershot DSC P73, 150 гривень. Працює 12 мегапікселів. Але об'єктив припинив виїжджати. От розумієте, яка ситуація? Пластик. Всередині стоять пластикові коліщатка і вони з'їдаються або припиняє працювати шлейф. Ну, щось таке відбувається. Пластикові деталі, убитий шлейф. Люди добрі, а навіщо ви зовсім вбиті фотоапарати виставляєте на барахолку? Kodak SX6200. Фотоапарат привезений з Німеччини, в гарному робочому і зовнішньому стані. Працює від 2 пальчикових батарейок, акумуляторів, карту пам'яті і акумулятори, звичайно, треба докуповувати. Але є вбудована внутрішня пам'ять. Читайте в описі всі характеристики. Є опис. Дякую. Оце серйозний вже продавець. Тип матриці SSD, що обіцяє нам гарні кольори з цього фотоапарату. Ефективні пікселі 2 мільйони, 2 мегапікселі. Ну, хай буде. Максимальна діафрагма 4,5. Майже мобілка. Але не забуваємо про SSD-матрицю. Нормальна фокусна відстань 50 см.
І що у нас ще тут є? Спалах працює. Супер. Баланс білого авто, витримка. З витримкою непогано. 1/2-1/2000 секунди. А це вже серйозно. 1/2000 секунди. От я вам зараз покажу. Це, наприклад, у фотоапарата Olympus системи PL. 1/2000 секунда. І скажу вам, що цієї витримки вистачає для більшості сюжетів, які я фотографую, фіксую на цю камеру. Тому 1/2000 секунди – це чудова витримка. До того ж, на цьому фотоапараті можна позбутися змазу, тому що у цього маленького фотоапаратика є автоспуск з затримкою на 10 секунд. Виставив і фотографуєш. Змазу від натискання на кнопочку не буде. 8 МБ вбудованої пам'яті. Тобто, якщо ви раптом забули вдома картку пам'яті, забули флешечку, є вбудована пам'ять у фотоапараті, яка вас завжди виручить. Мені подобається така передбачливість виробника. Давайте подивимося на цю крихіточку. Є оптичний видошукач. Ось тут оптичного видошукача нема. Для того, щоб на цей Olympus придбати видошукач електронний, мені доведеться викласти $250. Тому з цим фотоапаратом, який вміщується в кишеню куртки, я ходжу без зовнішнього видошукача. А тут є вбудований видошукач. Екранчик працює без питань. Продавець демонструє нам це. Не відходять відсіки від нього підпружинені. Тож давайте візьмемо назву кодек SX6200 і заб'ємо цей фотоапарат в пошук інтернету. Так, Flickr любить цей фотоапарат. У Flickr багато посилань на знімки з цього фотоапарату. View all. І дивимося. Дивимося, причому все підряд. Значить, друзі мої, одразу хочу вам сказати, що ця модель мені сподобалася. Я не скажу, що вона надзвичайно гарна для туристичної, наприклад, фотографії, але вона вдатна для фотографії творчої. І хочу одразу ще сказати, що в ній цікаво відпрацьовує оптика, на чому зосереджу вашу увагу незабаром. Гортаємо. Розумієте, яка ситуація? Чому на своєму маленькому Олімпусі я ношу радянської системи Industar 69? Не тільки тому, що він малесенький, зовсім крихітний і зручний. А тому, що ця оптика, на відміну від смартфону, дає об'єм. І коли на цей фотоапарат я фотографую хмари або віддалені об'єкти, то у мене виникає враження, що ці хмари можна полапати рукою на знімку. Такі вони об'ємні. І ось такий саме об'єм дає малесенький кодек. От, наприклад, є знімок скелі. Таке враження, що ці скелі можна помацати, настільки вони об'ємні. Морський пейзаж. Абсолютно натуральні кольори. Звичайно, я бачу шум, я бачу зерно. Чому сонця немає, небо суцільний софтбокс. Високий ISO цей фотоапарат не дуже любить, але і плівка любить зерно, дає зерно. Так що може бути. Тіні. В тінях цей фотоапарат себе не проявляє. Динамічний діапазон, скажімо, прямо слабуватий.
але кольори він дає надзвичайно приємні. Червоний – це червоний, жовтий – це жовтий. Ну, ось ще знімочок. Я так розумію, що на цей фотоапарат можна робити знімки в більшому розрішенні, в меншому розрішенні. Оце явно менше розрішення. Все розлазиться на пікселі. Але є така штука, яка називається піктореалізм. Сьогодні люди, які беруть сучасну цифрову фототехніку, змушені під піктореалізм творити імітації на комп'ютері, псувати знімки, аби досягти творчих ефектів. Ну, а тут піктореалізм одразу з камери, з вбудованої пам'яті. Добре, ідемо далі. Ну, прошу. Ще один приклад того. Зйомка, до речі, здається, велася крізь скло автомобіля, але ще один приклад того, що оптика цього фотоапарату дає об'єм. Хмари можна, як то кажуть, полапати рукою. Таке враження, що вони з вати зроблені, настільки гарний об'єм дають вони в небі на оптиці цього фотоапарату. І ще раз про кольори. Ви знаєте, мені мовчки хочеться подивитися, помилуватися оцією прекрасною черепицею. Боже, який колір черепиці. Оце справжнє технодрочево почалося. Пробачте. І на капличці зверху, на дзвіниці зверху теж різнокольорова черепиця. Я просто занімів, настільки мені подобається колір цього знімку, багаті кольори. І ще один знімочок, який теж, до речі, нагадує імітацію піктореалізму. Жовта лампа дає відблиск на червону цеглу, десь за обрій заходить сонце. Наскільки атмосферний знімок. Оптика цього фотоапарату дає об'єм, і матриця цього фотоапарату дає кольори. Що нам ще треба? Вулиця. Ну, не похвалиться великою різкістю цей знімок. До того ж, як ми бачимо, знімок робився, коли було темнувато, не без причини ліхтар на вулиці запалений, динамічного діапазону не вистачає, але щось у цьому є таке. Я б охоче перевів цей знімок в ЧБ і подивився, що з цього буде. Творчо. Поля, напевно, Тоскани. Нагадує поганеньку плівочку. Динамічний діапазон ніякий, але кольори гарні. Оце той випадок, коли червоне – це червоне. Клас. Ну, про кольори вже сказав. Мама рідна. Ну так, динамічний діапазон виїв, в тому числі шумами, затемнену нижню частину фотознімка. Але небо, кольори неба. Здається, що це полум'я палає десь в жерлі вулкану. І по краях зображення розмите. Звичайно, динамічний діапазон убив затінені місця. І з'явилося досить неприємне зерно, але там, де вистачило, це просто казка і пісня. Ну, що я вам скажу, друзі мої? Ага, чого ми не бачили? Ми не бачили з вами людей на цих знімках, кольорів облич, оскільки людська шкіра – це той еталон, завдяки якому ми можемо оцінити фотографію. Тому догортаємо до тих місць, де є портрети. Ну, знову, де не вистачило, але якась плівкова імітація.
Ну от нарешті нормально освітлене обличчя дитини, і мені подобається колір. Колір обличчя, колір волосся натуральний, чіткості нема. Ну от ще один знімок хлопчика, який десь, напевно, в ванні, в піні. Прекрасний колір обличчя, гарно проявлені очі. Щось у цьому фотоапараті є. Це, поза сумнівів, на сьогодні фотоапарат творчий. Kodak SX6200. І я б радив цей фотоапарат вартістю 200 гривень для творчої фотографії, для імітації, можливо, пікторіалізму. Ми будемо пам'ятати, що він дає зерно, що він любить світло, що у нього не дуже досконала оптика, яка милить по краях. Проте, якщо розкусити характер цього фотоапаратика, маленького, захалявного, то, напевне, можна отримати чимало щасливих годин, які можна з ним провести. Ось приклади того, де світла достатньо. Ось тут автор фотографує під відкритим небом. Вітаю такі моменти. Непогано. Може бути. Може бути. І це може бути кольори знову-таки на висоті. І тут у нас, так розумію, світла всередині вистачає, по краях не вистачає, і по краях одразу лізуть шуми, зерно. Тобто цей фотоапарат Kodak SX6200 любить, коли рівномірно освітлені ваші майбутні знімки. Проте, якщо говорити про творчу фотографію на цей фотоапарат, то давайте подивимося ось цей знімок. Друзі мої, якщо ви з'ясуєте характер вашого фотоапарату і як друга не підставлятимете його в ті умови, які для нього неприйнятні, то він подарує вам чудові знімки. Переходимо до інших фотоапаратів. Теж 200 гривень цифровий фотоапарат Hewlett-Packard PhotoSmart M307. Digital камера, компакт на 3,2 мегапікселі. Ну тут фотоапаратик, як сказати, 3,2 мегапікселі. Це теж начебто небагато, але якщо йдеться про туристичне фото, якщо йдеться про фотографування для соціальних мереж, то чому ні? Трикратний оптичний зум, моє шанування, це дуже добре. Звичайно ж, екранчик працює, дві батарейки. Так, достатньо рідка модель, пише продавець, відзначається гарною передачею кольорів. При 3,2 мегапікселі знімки вдаються краще, ніж у багатьох камер з заявленими 8-10 мегапікселями. На камері просто жирний піксель. Що таке жирний піксель? Ми розбирали цими днями нещодавно. Посилання розміщую під цим відео. Можете передивитися, якщо раптом пропустили, що таке жирний піксель. За рахунок жирного пікселю 3 мегапіксельний фотоапарат може
видавати кращі знімки, ніж ті, на матрицях яких заявлено 8-10 мегапікселів. Покайфуємо із зовнішнього вигляду цього фотоапарату. Ні, тут написано щось 15-кратний зум. Щось я не те прочитав. 15-кратний зум, ну не знаю. Можливо, зум тут і цифровий є. Кришечка, лючок відсіку для батарейок не відходить. Це плюс. Спалах є. Є видошукач. Симпатичний фотоапарат. Забиваю його в пошук. Flickr. Треба, щоб Flickr почав доплачувати нашому каналу з вами за рекламу. І відкриваємо різні посилання. Так, на цей фотоапарат фотографують. І фотографують багато. Відкриваємо все підряд, що тут є. Пейзажі відкриваємо. Одразу хочу сказати, що цей фотик Hewlett-Packard вдатний до непоганих пейзажних знімків. Починаємо дивитися. Перше, що впадає в очі, це те, що цей фотоапаратик Hewlett-Packard також дає об'єм. Я не знаю, що за оптика у цих старих камер, але таке враження, що абсолютно не пласкі знімки. Враження, що можна помацати те, що є на знімках. І хмари можна помацати, і можна помацати зображення дерев, які вдалині, рельєфу. Можливо, деталізація не дуже гарна на цьому фотоапараті з 3 мегапікселями. Все-таки пейзаж на 3 мегапікселі. Це але об'єм він дає однозначно. Динамічний діапазон дозволяє бачити краще і гірше освітлені місця на знімку. Зерно лізе зерно, але і динамічний діапазон трохи краще, ніж у деяких попередників. Макро не сказати, щоб ахті, а от кольори мені подобаються. Річ в тім, друзі мої, що на фотографії не обов'язкова надмірна чіткість, не обов'язково надлишкова деталізація. Якщо ми візьмемо сьогодні смартфон на 100 мегапікселів, є такі, то ми ж розуміємо, що матриця в нього все одно крохотюсінька, і ці 100 мегапікселів вони дають проявку знімку при його збільшенні, але, по-перше, ми не роздивляємося знімки на всю стіну роздруковані, нема у нас такого. Ми зараз знімки роздивляємося в невеличкому форматі якомусь там, добре, на екрані, але можна роздрукувати наполовину А4, от такий знімок з Hewlett-Packard, і буде непогано. А це зерно, що я вам скажу з приводу зерна? Коли ми з вами приходимо до картинної галереї, то бачимо, що люди працювали пензлем. Уявимо собі, що один мазок пензля – це отой самий умовний піксель, отакого розміру. І зблизька ми не можемо розглянути цю картину, нам треба від неї відійти. І тоді ми роздивляємося картину, намальовану отакими великими мазками пензля, отакими великими пензлями. Ми ж в лупу не розглядаємо фотознімки? Ні. То в чому проблема тоді? Не обов'язково зважати на цифрові шуми. Якщо говорити про, наприклад, сучасну фотографію в Японії, то там бувають виставки абсолютно крихітних знімків, отаких 6 на 5 сантиметрів. Люди приходять, видивляються, їм цікаво. Якось до війни була одна велика київська виставка. Ви знаєте, там був кричущий випадок. Абсолютно така ситуація. Розказати це важко повірити. Виставка була дорога. Відбувалося у великому комплексі в центрі столиці, напроти костелу.
І, звичайно, що участь у цій виставці, фотовиставці була платною. І платили, здається, в еквівалентах євро. В еквіваленті, в гривневому еквіваленті євро. І ось висить дуже багато різних знімків, різних авторів. Є такі знімки, такі, на всю стіну знімки є. Ну, скільки людина заплатила, настільки знімок вона і вивісила. Здавалося, як то кажуть, площадя. І раптом бачу, висить у великій рамі отакусінький знімок. Отакусінький. І до нього всі підходять. Як підходять? Ну, щоб роздивитися цей знімок, бо він якийсь був темний, треба підійти отак носом впертися, щоб розглянути, що там є. Я здалеку пофотографував, як люди підходять, носом піддівають цього знімка, розглядають і відходять. Підійшов сам ближче, теж вперся носом, аби побачити, що сфотографовано на виставковому цьому екземплярі. Там була сфотографована купка лайна. Вам не почулося. Зі страшенними шумами. У поганенькому розрішенні купка лайна. На виставці. Автор знімку підкузьмив відвідувачів виставки. Тому не у всіх випадках життя нам потрібне високе розрішення. Достатньо бути творчою людиною. Хоча я не агітую вас фотографувати лайно. Перейдемо до спостерігання приємніших речей. Отже, розглядаємо далі знімки з Hewlett-Packard M307. Ще один пейзаж, морський пейзаж, надзвичайно приємний. В контровому освітленні сідає сонечко, літають чайки, море, все видно. Шуми. Шуми, я нічого не скажу, шуми. Сьогодні у нас з вами розгляданий знімків із шумами, але загалом враження від цієї фотографії дуже позитивне. І нарешті перевірка на баланс білого. Білий сніг, зима. Ой, таке враження, що зараз торкнешся гілок і з них полетить сніг. Сніг виграє під сонцем. Як гарно. Біле на цьому знімку є білим. Про баланс білого питань нема. Ще один морський пейзаж. Аж у носі зачухалося. Друзі мої, Айвазовський. Вкрадений з картинної галереї. Якась Голландія, мабуть, бачу десь на задньому плані вітряки. Але колористика, зелені, скель, пісків на узбережжі, моря, хмар, неба, колористика картини, живопису. Цьому фотоапарату я б пробачив всі його недоліки за його творчі можливості. Нехай на знімках буде шум. Нехай на знімках буде це зерно. Зерно є на плівці. Але колористика там, де вистачає світла, ой. Наступний лот – це фотоапарат Kodak SX 7300. Вартість у нього вже 300 гривень, не 200, прошу помітити. І цей лот закінчується через 6 годин. Фотоапарат привезений з Німеччини, в гарному робочому зовнішньому стані, працює від 2 пальчикових батарейок. Читайте характеристики. Щоправда, є вада, відсутня кришечка пам'яті.
кришечка карти пам'яті. Ну, це не обов'язково погано, не обов'язково картка пам'яті випадатиме, ми пам'ятаємо. Всунув її, зафіксувалася вона і випаде тільки при другому натисканні. Тобто можна працювати з цим фотоапаратом. Так, 3,2 мегапікселі, максимальна діафрагма 4,8. Ну, не сказати, щоб густо. Є можливість правки експозицію плюс-мінус 2. Режим заміру експозиції. Центрально зважений замір. Центрально зважений. Еквівалентна чутливість плівки ISO 100-200. Авто 100-200. Що означає? Ці фотоапаратики маленькі, не дуже молоді, люблять, коли у вас багато світла. Тобто ви виходите з ними працювати, коли достатньо гарно світить сонце. Співвідношення сторін зображення 4/3. Звідки з'явилися матриці мікро 4/3. Тепер зрозуміло. І що тут ще є важливо? Витримка. 1/2-1/3200 секунд. А оце вже надзвичайно добре. Коли у вас витримка навіть не 1/2000, а 1/3200 секунди, це означає, що ви можете не боятися сонця, ви можете не боятися пересвітів. У більшості ситуацій цей фотоапарат спрацює на ура. І ще в нього є один гарний бонус, це 16 мегабайтів вбудованої пам'яті. На ті роки, коли виходили ці фотоапарати, це було багато пам'яті. І ви можете фотографувати на цю вбудовану пам'ять досить багато знімків, 16 мегабайтів для 3 мегапікселів. Розміри 104 на 65 на 40 мм, тобто 10 см фотоапаратик. Давайте помилуємося ним. Давайте подивимося на цей фотоапарат. І одразу скажу, що екранчик, звичайно, працює, але цей екранчик дуже маленький. Ви можете лише приблизно оцінити те зображення, яке на нього відзняли. Ну, це, до речі, вада і багатьох дзеркальних фотоапаратів ранніх років випуску. Мова німецька, може можна на якусь іншу перевести. Оптичний видошукач. Це я дуже люблю, це мені дуже подобається. Оптичний видошукач. Ще мені подобається, що на цьому фотоапараті немає надмірної кількості режимів. Він простий, він елементарний. Клац-клац, сфотографував, що тобі ще треба. І пропоную подивитися, як він працює, цей кодек SX7300. Вносимо його в пошук, відкриваємо цю камеру на тому ж флікрі. Починаємо дивитися. Мені не подобається деталізація. Абсолютно не подобається деталізація. Динамічний діапазон, звичайно, не витягує. Зрозуміло, що чекати від фотоапарату тих років на 3 мегапікселі, але все-таки небо пересвічене. І квітка на воді теж пересвічена, незважаючи на те, що витримка на цьому фотоапараті може бути 1/3200. Щоправда, кольори гарні, кольори плівка, просто кольори зелені, як з фотожурналу. І в храмі теж кольори надзвичайно гарні. Ну що ж вам сказати, треба ловити на цей фотоапарат моменти. Не кожен знімок буде гарний. Об'єктив дещо милить по краях. Цей фотоапарат любить рівномірне освітлення по всьому кадру. Але чим мені не подобається оптика цього фотоапарату? Вона не дає об'єму. Кольори гарні, до матриці питань нема, об'єму немає. На Hewlett-Packard об'єм був, а на кодек
об'єму немає. Хмари не хочеться полапати руками, вони абсолютно пласкі. І об'єкти, які знаходяться вдалині, ліси, дерева, ще щось таке, воно пласке, воно розмазане по знімку. Оце смартфон, друзі мої. Отак працює смартфон. Тут людина дійшла, зрозуміло, почала фотографувати тільки в ЧБ. Ну, в ЧБ більш-менш зрозуміло, що в ЧБ цей фотоапарат працює непогано навіть за кордонних умов освітлення. Уявляємо собі, що там було за освітлення на сцені. Оце може бути виграшний момент. Працювати на ньому в ЧБ. Так. Якщо немає надмірної різкості, чіткості, то м'які плавні переходи між світлом і тінями можуть бути фішкою. Бачите, про що йдеться? Беріть фотоапарат під свої завдання. Якщо вам хочеться погратися з ЧБ, цей кодек SX7300 може бути. Зерно благородне, нагадує плівку. Чудово. Для ЧБ просто знахідка. Можливо, і попередні фотоапарати, які ми сьогодні розглядали, були б дуже цікаві в чорно-білому варіанті, там, де є гра світла і тіней. Нам пощастило, що ми наскочили на цього автора. Звичайно, чіткість зображень з цього прекрасного кодеку бажає кращого, але для ЧБ і знімків щодня для творчих експериментів цей фотоапарат, в принципі, годиться. Саме переходи між світлом і тінями дають цьому кодеку об'єм, бо кольори та лінза великого об'єму, справжнього об'єму не надають. І от я сказав про кольори. Якраз у нас ще один автор, який працював вже з кольорами. Давайте подивимося його знімки. Ну, от кольори в цьому фотоапараті на великій висоті. Кодек це кодек. Відшумів. Цей фотоапарат, звичайно, не втік, але кольори, да. Якщо видруковувати знімки з цього фотоапарату невеличким розміром, це може бути певною мірою знахідка. Звичайно, не всі сюжети по зубах цьому фотоапарату, але динамічний діапазон витяг. І тут динамічний діапазон витяг, і кольори. От розумієте, яка ситуація? Цей фотоапарат витягає не за рахунок оптики, він витягає за рахунок матриці і програмного проявлення знімків у собі. Зерно, навіть зерно не заважає нам милуватися чудовими фотографіями з цього кодеку. Час робити висновки. Висновки. Як пересвідчилися,
Камери на 3 мегапікселі мають ряд переваг і недоліків, які просто треба обійти. Скористаємося плюсами, а мінуси оминемо. Переваги 3-мегапіксельних камер такі. Дешева ціна, якщо вам пощастить. Маленький розмір, легка вага. Наявність видошукача. Камера працює від пари всюдисущих акумів чи батарейчок АА, якщо забрали туди, де немає електрики. Зум не обов'язково. Трапляються фікси. Часто є вбудована пам'ять. У деяких моделей наявність короткої витримки від 1/2000 до 1/3200, що дуже добре. Особисті переваги. Kodak дає фантастичні, чудові кольори. Hewlett-Packard малює оптикою дуже приємний об'єм. А кольори дає акварельні. Згадайте морський пейзаж. Це ж просто айвазовський. Мінуси. На форумах в інтернеті пишуть, що рано чи пізно 20-річні фотомильниці ламаються, що навіть будучи вимкненими, вони швидко розряджають акумулятори, що не всі моделі на вторинці повністю укомплектовані. Наприклад, до Hewlett-Packard мала йти док-станція, якої у продавця немає. Що ці моделі не завжди можна підключити до сучасного комп'ютера, але це обходять за допомогою картоприймача і так далі. Тепер слід подумати, що нам потрібно від 3-мегапіксельної камери. Об'єми чи колір? З чим вам цікаво експериментувати і якими ефектами вабити аудиторію? Не забуваємо про можливість роботи в ЧБ там, де камері не вистачає різкості й динамічного діапазону, або де надмірно лізуть артефакти, бо в цьому є плюс. І ви це знаєте, саме шуми та певна деяка нерізкість деталізації нададуть в режимі ЧБ плавність переходу від темного до світлого. Це, до речі, одна з тих ознак, яких дошукуються шанувальники піктореалізму. І пам'ятайте, якщо ви фотографуєте в кольорах, то 3-мегапіксельні камери люблять рівномірну освітленість по всьому кадру. Хоча все залежить від ефектів, які вам потрібні. Канал про фотографію та відеозйомку розвивається, йому потрібні спонсори. І ви маєте можливість YouTube-журнал про українську фото-відеозйомку підтримати. До речі, дякую першому спонсору каналу Геннадію Тарасенко. А з вами був Сергій Меркулов. До наступної зустрічі!